Поліклініка без черг. До сімейного лікаря на обстеження прийти можна тільки за попереднім записом. Таку норму вже потроху впроваджують в амбулаторіях. Людина дзвонить, може заказати, можна навіть не йти сюди, чекати тут чергу, ще так як люди зараз чекають, бо вони перший раз і не дуже знали, бо ще не всі так знають. Ми лише входимо в цю течію, можна сказати, електронного реєстрування. Добре, реєстратура, що скажу, що коли вона приймає, скільки годин. Восени до сімейника треба попередньо записуватися. Це можна зробити на місці, або ж зв'язатися з медичною установою телефоном. А згодом з'явиться електронний запис. Працівники реєстратури Ужгородської амбулаторії по вулиці Сечені вже привчають пацієнтів до нових правил. Це дуже просто, тому що може хвора людина подзвонити прямо із дому і заказати собі певний час, коли вона хоче, коли їй зручно, прийти на прийом до лікаря. Лікарі кажуть, для них таке нововведення тільки спростить роботу. Однак, що робити, якщо ви захворіли, а в лікаря робочий день вже розписаний? Це буде спрощена система того, що ти приходиш на прийом, на роботу і бачиш, які в тебе пацієнти, скільки записано і як собі планувати. Ну, це час в тебе вже буде розпланований. Для пацієнтів теж буде це зручно. І плюс не буде черг в коридорах, не буде здорова дитинка з хворою. Пацієнтів нововведення не лякає абсолютно. Переконані, така система побудована грамотно, адже не доведеться стояти в чергах до лікаря разом з іншими хворими. Дуже перспективно і для батьків підходить. Якщо дитина хвора, можемо прийти підібрати собі час. Це буде комфортно. Невдовзі на прийом до лікаря можна записатись через інтернет, електронні бокси у поліклініці. Медики сподіваються, з нововведенням черги у поліклініках зменшаться, а згодом і взагалі зникнуть.